Підготовчі роботи до будівництва укриття на півтисячі пацієнтів та лікарів проводять на території Вінницької обласної дитячої лікарні. В сховищі встановлять реанімаційні, хірургічні ліжка, облаштують палати для перебування новонароджених разом із батьками. Також передбачено розміщення двох операційних та ізолятора. А ще в дитячій обласній лікарні вже місяць працює новий потужний кабінет томографії та до відкриття готують рентген-кабінет. Укриття, яке вміщує понад півтисячі людей, планують збудувати на території Вінницької обласної лікарні. Нове сховище буде облаштоване за усіма сучасними вимогами безпеки. Палати для немовлят та їхніх батьків, дві операційні, хірургічні та реанімаційні ліжка, ізолятор. Медзаклад має поки що лише найпростіше укриття в підвалі. Для дитячої обласної лікарні надзвичайно важливо є саме безпека пацієнтів, дітей, медичного персоналу. І сьогодні ми оглянули місце, де планується будуватись укриття. На попередній сесії обласної ради депутати ухвалили рішення про надання згоди і дозволу на проєктування і будівництво. Виконана вже проєктно-кошторисна документація і за урядовою програмою будуть виконуватись будівельні роботи. Окрім безпечного укриття, лікарню оснащують і сучасним обладнанням. Встановили кабінет комп'ютерної томографії. За місяць там зробили уже 200 діагностичних досліджень дітям. А ще до відкриття готується рентген-кабінет. Два рентген-апарати, це цифрові рентген-апарати. Останній рентген-апарат, який ми поставили, це апарат Опера корейського виробництва. Він дає змогу проводити якісні дослідження. Лікарня велика, таких досліджень потребують хворі, які перебувають і на стаціонарі, і ті, які приходять на амбулаторний прийом. Крім того, в відділенні променевої діагностики у нас вже працює апарат комп'ютерної діагностики Revolution Maxima, який ми отримали за рахунок Світового банку. І отримавши всі дозволи, на сьогодні він, по суті, вже з травня місяця у нас працює, зроблено там майже 150 досліджень. Міжрегіональний координаційний гуманітарний штаб разом з партнерами подякували усьому медичному персоналу лікарні за їх роботу у воєнний час. Міжрегіонального гуманітарного штабу і в рамках роботи цього штабу від нашого благодійного фонду це вже не перша лікарня. Це така вдячність від мешканців міста Вінниці до тієї нелегкої роботи, яку сьогодні роблять наші лікарі в умовах і військового стану. У дитячій лікарні за підтримки благодійників продовжують працювати над осучасненням апаратури, а до кінця року новозбудоване укриття гарантуватиме безпеку пацієнтам та працівникам медзакладу. Вікторія Ліверчук, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.